У столиці свої паркувальні потоки і війни. Тема транспорту в місті з початком активного ділового сезону знову гостро постає. Щодень затори збільшуються. Нагромадження приватних автомобілів заважає нормальному життю великого міста. Відчутно не вистачає місць для парковок, а часом Київпарксервіс грається. Дозволяє роботу майданчиків, потім забороняє, але попереджувальних знаків не ставлять. І тоді з таких, означених паркувальними лініями стоянок, евакуатори тягають автівки на штрафмайданчик. Часом ще й глючать програми застосунків, через які оплачуються парковки. І нараховуються за це суми, співмірні з паркуванням біля стін Букінгемського палацу чи на Манхеттені. Розробники мобільних застосунків радять бути обачними автомобілістам і запевнили нашу Лідію Середюк, що виправили огріхи. Паркування у центрі столиці Михайлові вартувало 500 гривень. Замість кількох годин стоянки мобільний застосунок міської влади «Київ-цифровий» нарахував усі 24. Тариф – 35 гривень година. Наступного дня, коли водій припаркувався знову, борг збільшився. Але я вже звик до того, що програма нагадує про те, що якщо ти не завершив, то ввечері приходить тобі повідомлення. Цього разу цього повідомлення не було. Треба оплатити оцей борг 717 гривень. Інакше ні припаркуватися, ні придбати квитки на громадський транспорт. Ще один користувач Юрій заборгував Києву цифровому двічі. Я пам'ятаю, як я закінчував паркування, але чесно не перевірив, бо не було часу, чи дійсно закінчив. І коли я через декілька годин знов звернувся до цього додатку, я побачив, що я ще стою, паркуюсь. Про те, що авто нібито досі на парковці в Києві, дізнався і Роман. На той момент він уже відправився у відпустку. Я не отримав ніякого повідомлення або пропустив його, скоріше не отримав, тому що я його отримав через кілька днів, коли вже був на відпустці на морі. І з здивуванням з'ясував, що я досі паркуюся протягом вже кількох днів на одному і тому самому місці. І от «П'ятий канал» вирішив спробувати, як це працює. У мобільному додатку необхідно вказати номер свого авто. Потім почати паркування. І ось ми бачимо, вже почався відлік. Коли ж ви завершили свою стоянку, необхідно не забути і також вказати це в додатку. Повернути гроші за паркування можна лише, якщо довести вину розробника мобільного застосунку. І якщо до суду піде не один, а ціла група постраждалих. Якщо ж ви знаєте, що не завершили стоянку у додатку, повернути списане не вдасться. Люди ж не підуть судитися за там 500 гривень, тому краще вже сплатіть, інакше ви не зможете користуватися далі сервісом. Якби ці суми були більш вагомими, більшими суми, і я хоча б зробив хоча б один скрін, да, я б пішов до суду. Якщо людина просто-напросто забула, грубо кажучи, поставити відмітку про те, що паркування завершено, то, звичайно, в цьому випадку якихось підстав для стягнення коштів не буде. В іншому випадку, якщо буде доведено факт вини, в цьому випадку має особа звернутися з позовом до суду про стягнення безпідставно отриманих коштів. Після численних скарг розробники вирішили оновити застосунок. Про незавершене паркування тепер нагадуватимуть частіше. По голосуванню ми бачимо те, що люди хочуть, щоб ми їм нагадували щогодини. Особисто мені здається, це занадто, то ми ще наразі думаємо, як цю історію правильно впровадити в Київ-цифровому. Що точно працюватиме, то це автоматичне завершення паркування. Для того, щоб зняти зауваження користувачів, все, у 22-й годині завершуються всі автоматичні паркування. А ось водії закликають розробників до більшого. Щоби застосунок автоматично вимикав нарахування, щойно авто виїде з парковки. Лідія Середюк, Олександр Степанов та Ольга Сушенко, «П'ятий канал».